Якщо взяти ситуацію, яку ми зафіксували по Новому селу, людина, яка виконує роботи, у неї передбачено проведення робіт в тому місці, де було зафіксовано. По робочому проєкту у нього три ділянки. Одна із ділянок, для того, щоб зняти ті тверді наноси по розчистці русла, йому треба було облаштувати переїзд. Є шкода водним біоресурсам. Тому вимога після облаштування сплатити компенсаційні збитки. Нарахували ми 10 109 гривень 89 копійок. Людина сплачує збитки. Тому як законом передбачено, після того, як він облаштував собі переїзд, наша служба нарахувала збитки, людина зобов'язана спочатку сплатити, це є одна із вимог, після чого вже продовжувати роботу.